Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На світлофорі в Енгельсі розстріляли машину. Ну і що тут такого скажете ви? Кримінальна справа Росія. Але ні, важливо, хто був в машині. Розстріляли одного з полковників-пілотів, який керував останньою атакою по Україні, де були загиблі наші янголики, а також його дружину. Загинули на місці. Машину попередньо партизани перетворили в решето. За даними телеграм-каналів, загиблі це Андрій Савченко та Ірина Савченко. Карма наздогнала своїх героїв. Нагадаємо, російський пілот стратегічних бомбардувальників Ту-160 Василь Ігнатенко, пенсіонер у відставці, коротко звернувся до всіх російських пілотів. Пенсіонер зазначив, якщо ті продовжують виконувати злочинні накази, то скоро всіх чекатиме або трибунал, або смерть. Немає ніякої честі в тому, аби воювати з мирним населенням. Україна Росії не несла ніякої загрози, як і Чечня в свій час чи Грузія. Тільки тоді він, як і більшість його колег, цього не розуміли. Зараз же історія повторюється. Пілот закликає не робити його помилок, адже за кожне забране українське життя російськими льотчиками прийдеться платити самим росіянам, говорить Ігнатенко. Далі пряма мова. Я звертаюся до своїх колишніх колег, які перебувають у прикордонних областях та на стратегічних аеродромах. Припиніть виконувати удари по мирних об'єктах на території України. Мені показали справжні новини про те, куди наносяться удари так званою високоточною зброєю. Ми палачі, ми вбивці, і прощення нам ніколи українського народу більше не заробити. Звертаюся до вас, щоб ви припинили удари по території України, додав льотчик, резюмуючи, що краще бомбити Кремль, аніж багатоповерхівки в Дніпрі. Зазначимо, у повітряних силах Збройних сил України відповіли на запитання, чи розуміє пілот РФ, куди він завдає ударів в Україні. В ефірі телемарафону він наголосив, що звичайно російські військові знають, куди вони ціляться. Ведеться передпольотна робота, ставляться завдання. Вони прекрасно знають, з якої відстані вони будуть стріляти. Вони знають, яка у них ціль. Вони себе виправдовують, що били по підстанціях чи по ТЕС. Та вони ж знають, де вона розташована, що там стоять житлові будинки, каже речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також він наголосив, що російські окупанти-пілоти усвідомлюють, наскільки неточна і потужна ракета Х-22. До 1 кілометра може бути похибка відхилення від цілі. Вони прекрасно розуміють, що фактично вони влучають в якийсь цивільний об'єкт, навіть якщо в координатах забито об'єкт критичної інфраструктури. Ігнат заявив, що списки російських льотчиків, які бомбардують територію України, були встановлені, всіх винних чекатиме або кінець, або трибунал. Російський пілот Антипенко Олександр вже 9 років як не літає. Його зняли і відправили на пенсію після того, як в 2014 році він відмовився бомбити територію Донецької області з території РФ, зазначаючи, що цілі, які там вказані, цивільні. Крім того, це територія іншої країни. За ці слова його прибрали з армії. Всі 9 років він тепер працює двірником. Від нього відмовились всі: дружина, старші сини, батьки, називаючи зрадником. Але він не здається. Телеграм-канал «Топор помсти» він попросив опублікувати своє звернення до російських пілотів. Ну що, голубчики, колеги, з якими я моментами їв за одним столом. Прийшов рік страшної війни. Ви втратили багато своїх друзів, ви забрали багато життів. Мундир не тисне, як там честь? Хоча яка там у вас може бути честь? У вас руки по лікоть у крові. Українські пілоти на стареньких мігах добрача прорядили ваші ряди. ППО прорядила. Партизани влаштовують диверсії. Спокійно вам спиться, бо мені спокійно, я заробляю чесною працею. Я відмовився виконувати злочинний наказ. Що вам заважає? Зовсім скоро в небі з'являться старенькі F-16, які нічим не поступаються нашим сучасним літакам. Тоді небо України буде закрите повністю. Я радий за своїх українських колег. Вони боронять свою країну в той час, як ви виконуєте вказівки тирана та вбивці. Зупиніться, не виконуйте злочинні накази Кремля. Розвертайте свої борти проти Путіна або здавайтесь та разом з українцями виборюєте свою незалежність. Після цього звернення я вимушений буду переховуватись, але думаю, що зовсім скоро ми зустрінемось в українському небі. Не тільки я буду по той бік барикад. Якщо не маєте честі і совісті, то хоч про душу подумайте. Хоча після Дніпра і Умані душі у вас точно немає. Україна пам'ятає і пам'ятатиме, і я не забуду, резюмував російський пілот. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.